Недільну ранку Сергій Стаховський провів майстер-клас у сусідньому Дніпрі, а після обіду прибув до Запоріжжя, аби зустрітися з дітлахами на тенісному корті Олексіївського. Втім, на втому спортсмен не жаліється. Робити добрі справи, натхнення, мені здається, сил не треба. Це йде само і воно насправді дуже легко. Я не можу сказати, що мене треба десь вмовляти, щоб я це зробив. Тому ці речі нам мені завжди давались легко, і мені це приємно робити, тому що немає нічого кращого, мені здається, аніж посмішка дитини, або яка отримає задоволення. Дивіться, один вже біжить. Після професійної розминки від бронзової призерки Лондонської олімпіади з легкої атлетики Олесі Повх діти розпочинають тренування із зіркою вітчизняного тенісу. Спорт в нашій країні в цілому зараз буде сильно втрачати, тому що діти виїжджають, батьки виїжджають, люди мають змогу займатися, розбомблені спортивні комплекси. Тобто це все насправді дуже складна ситуація, комплексна в майбутньому. Тому якщо я можу якимось чином підтримати родини або дітей, які залишились вдома, не мають змоги виїхати і вони хочуть займатися спортом, то звісно це буду робити. Діти – це запорожські тенісісти, які займаються тенісом як для фізичного розвитку, так і професіонально. Так как в этом году соревнования по теннису не проводятся, то мы попросили и пригласили Сергея Стаховского, это экс-первая ракетка Украины, приехать и дать детям возможность получить мастер-класс от такого великого игрока. Сергей Стаховский – это один из лучших теннисистов Украины, поэтому это очень помогает сконцентрироваться. Він дає натхнення багатьом тенісистам та тенісисткам України, які тільки почали займатися. Це в мене перший такий майстер-клас. Мені дуже цікаво. Звісно, мотивує. Також хочеться грати на такому рівні. Тривав майстер-клас близько 2 годин. Рівень юних запорізьких тенісистів Сергій Стаховський оцінив схвально. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Суспільне новини. Запоріжжя.